Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про новий проєкт під назвою «Нерозчавлений» від Дніпровського науково-технічного музею «Машини часу». Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії знавець українського мотобудівництва Ілля Мягков, СМ-менеджерка музею «Машини часу» Марина Прудникова та історикознавець марки ЗАЗ Євген Байбус. Вітаю вас. Пані Марино, розкажіть, будь ласка, як та коли виникла ідея цього проєкту і чому саме така назва? Насправді все не так просто, тому що спочатку у нас виникла ідея зробити масштабну виставку «Історія перемоги». Судячи з назви, ви розумієте, що виставка буде актуальною саме після перемоги, яку ми всі чекаємо. Директор музею нашого Михайло Прудников, коли почалися ракетні удари по місцях, де страждала саме техніка, він як власник технічного музею не зміг пройти повз цього. Його зацікавили експонати такі, як, наприклад, після прильоту у СТО Y, там були автобуси багато дуже пошкоджено. На іншому СТО, ну там автомобіль Mercedes. Ну, взагалі, технічні експонати зацікавили, тому ми вирішили їх якби зберегти і потім після перемоги показати, як це з нами все відбувалося і які, власне, наслідки. Тому саме до виставки «Великої історії перемоги» у нас на тепер, ми вже хотіли б зупинитися, але це не від нас залежить. На тепер у нас є частина автобусу «Вольва» з СТО «Ігрік», далі лодка з лодочної станції, лодка «Крим», потім, власне, «Мерседес», знаєте, так, співчуваю я власникам СТО, вони щойно відкрилися, зробили там великий ремонт, і з ними таке трапилось. І ось вони нам віддали автомобіль, цей Мерседес, який, власне, був куплений для воїна. Така для нашого військового, так. Також, як елемент цієї виставки, буде мозаїка з АТП. Вона там велика, зараз навіть оцифрована, так у нас є вже магнітики з цією мозаїкою. Ну і, власне, автомобіль цей «Таврія». Чому він не розчавлений? Тому що, ну, взагалі, він і не розчавлений до кінця був. Хоч яка з ним історія не трапилася, я розповім далі. Після прильоту 19 квітня на вулицю Привокзальну Михайло побачив у інтернеті фото цієї автівки, і він дуже захотів її собі. Ми знайшли, зв'язалися з власником, і він нам передав. Історія і самого власника дуже цікава, бо вони переселенці з міста Вугледар, і ця саме автівка їх врятувала. Вони нею рятувалися, їм допомагали військові, і вони під всі обстріли. Ці обстріли, да, вони приїхали у Дніпро. Ось вони оселилися на цій вулиці Привокзальній, і їх тут застала така біда. Історія, так, така біда. Власник розповідав, що коли він рятувався, в якийсь момент він бачив, що автівка ще тільки трішки була цеглою присипана, а потім вже на неї впала цегляна стіна, але не розчавлена, бо на колесах, і навіть двигун працює в неї. Ось так. Тобто в момент ракетного удару вона була припаркована біля будинку, який поцілила ракета, так, ворожа, так, і саме стіна дісталася впала, їй, так, цегляною стіною. Ось ми вирішили подивитися, як, власне, будуть наші відвідувачі реагувати на елемент такої виставки, бо це, ну, взагалі, звичайно, ми вже бачили багато що, але ж коли так приходиш і на власні очі бачиш, ну, такі речі, це, ну, так, непросто. І ми вирішили зробити таку на 2 місяці буде ця виставка, вона розпочнеться 22 серпня. Ми хочемо подивитися, як люди реагують, розповісти, що, ну, ми такі ж незламні, власне, як і ця незламна Таврія. Ось так.
Дійсно, і можна сказати, унікальний експонат, бо пережив багато чого і врятував саме життя власника, родину його. Так. Пане Євгене, чим особливий цей автомобіль, от ЗАЗ-1102 Таврія, як ви оціните його? Ну, це перший переднопривідний автомобіль, який почали збирати на Запорізькому автомобільному заводі. Історія Таврі розпочалась ще, грубо кажучи, наприкінці 60-х років, коли головний конструктор заводу вирішив, попри сперечання з Міністерством транспорту СРСР, створити переднопривідний автомобіль. І, на жаль, розробка розпочалася наприкінці 60-х, а вже серійну Таврі ми побачили у 87-му році. Тобто вже через 30 років, грубо кажучи, спочатку цієї ідеї. Ну, а чимось автомобіль незвичний. Звичайний автомобіль 93-го року випуску. Якби і все. Який в нього пробіг? Скільки він на ходу? Ну, тут, чесно кажучи, не знаєте, так? Пане Ілля, в якому стані потрапив до музею цей автомобіль і в якому стані він зараз, цікаво? На жаль, до музею машину часу і до майстерні, яка займається його відновленням, автомобіль потрапив в зровчаленому стані, плиту з нього зняли вже на той момент, але він мав такого блінчика характерного вигляд. Але короткий аналіз конструкції та перевірка основних елементів, електропроводки, там двигуна показали, що автомобіль навіть в такому стані можна було запустити двигун, і він навіть заводиться. Тобто електрику буквально декілька дротів відновити, і штатний замок запалювання давав команду на запуск двигуна, тобто запалювання працювало. І було вирішено, ну, значить, він вижив, він не розчавлений. Наш ЗАЗ витримав навіть ракету ворога. Так, специфічна машина, серце її живе, досі живе. Так як ми вже не перший раз з музею машини часу розробляємо інтерактивні експонати, багато людей в сучасному світі, дітей, всі бажають доторкнутися до експонатів. І світова філософія музею вже починається переходити до тої позиції, що є контакт між відвідувачем фізичним, не за склом, як Мона Ліза захована броньованим, є фізичний контакт відвідувача з експонатами, і в цьому зумовлена деяка популярність технічного музею машини часу, що тут можна до чогось доторкнутися, до частинки історії, не до всіх експонатів, але до певних їх. І є присутня певна інтерактивність. Ми також дивимося на світові досягнення і інновації. І, наприклад, у німецькому музеї Porsche вже давно використовуються інтерактивні педалі від їхніх культових Porsche, до яких ти можеш підійти, вмімкнути замок запалювання і почути, як звучить Porsche тих років, певне чи іншого. І на цій весні з паном Михайлом було запропонована і розроблена концепція деяких інтерактивних експонатів таких самих педалей. Ми попросили допомоги у хлопців, які займаються деякими розробками. Це засекречена трошки інформація, але вони поділилися, що можна реалізувати за допомогою звичайних автомобільних компонентів, зробити звук і зімітувати, ну, роботу двигуна. От, наприклад, біотак. Приблизно так буде звучати наша Таврія. Можна буде погазувати. Ага. Справжній звук. Справжній звук. Справжній. Це дійсно так звучить Таврія. От. І головна концепція ж... Відвідувачі зможуть десь натискати на це, щоб так, почути там цей звук. Так, там не просто понатискати. Таврія, як буде певним термінатором, який вижив після пресу боротьби, і щоб її оживити, доведеться трошки попрацювати і ногами, і власною, як кажу, диханням. Будуть парні тренажери, велогенератори, які вже в нас 2 роки працюють з моменту генерації нашої виставки. Вони будуть активовувати спеціальні механізми, і якщо ви докладете зусиль, Таврія не тільки засвітиться світлом, а й покаже якийсь певний секретний компонент, який буде відповідати за те, що її розчавили. Але це все буде після відкриття подробиці. Точно цікаво і інтригуюче. Впевнені, відвідувачі будуть в захваті від такого інтерактиву в такому експонаті. А от чи доводилось щось ладнати, щось, можливо, доопрацьовувати, докуповувати, от саме, щоб авто, до речі, на ходу зараз, чи ні? Ну, фізично, як запустити можна, але поїдемо на криво. Поїде криво, на жаль, так? Ну,
При спецзасобах можливо перефарбовувати, там щось потрібно було, щоб вона дійсно стала зараз експонатом. Все збереглося, все зберігається саме в тому стані, як якому... вона постраждала. Це одна із музейних філософій. Фарба не зачіпляється. До речі, Таврі 31 рік на сьогоднішній день, і вона перейшла в категорію олдтаймер за міжнародною класифікацією. Тобто автомобілі старше 30 років рахуються олдтаймерами. І дуже цінується рідне лакофарбове покриття. Навіть якщо воно пошкоджене, от сліди дефектів в певних колекціях, от прямо як пошкоджено, і воно не відновлюється. Бо це є історична частина експонату. Тому і залишилися ці пошкодження на місці. Пане Євгене, чи є у музеї машини часу подібні авто, і скільки їх можливо от саме Таврі? Ну, Таврі нещодавно купили ще одну автокросову, зовсім недавно, а так є, як сказати, батько цієї Таврі, це 76-го року дослідний зразок Таврі, тоді ще називалася вона «Перспектива», але ЗАЗ-1102 є також в музеї відновлена дослідна модель. Саме ця Таврія, яка от відкривається на виставці, чим буде відрізнятись від інших? Ну, тим, що вона розчавлена. Наша. Своє історію. Ну і свою історію, так. Своє. Як вона вижила після ракетного удару. Вона рятувала сім'ю і от в Дніпрі знайшла свою ракету, яка її розчавила. Але вона досі заводиться, серце живе їй. Пані Марино, коли планується відкриття цієї виставки, як на неї можна потрапити і яка дата? Виставка відкривається 22 серпня, триватиме вона 2 місяці. Потрапити можна, зазвичай, купивши квиток у музей. Чому саме 22 серпня обрали, чому саме цю дату? Ну, по-перше, там у нас День Незалежності. І ми знайшли таке співпадіння, ось Євген розкаже. Так, що 19 серпня 89-го року була зібрана 10-тисячна Таврія, тобто поруч з цією датою. Ось так, все співпало, все дати співпадає. Так символічні. А яким буде відкриття, кого можливо запросити? Запросити ми плануємо родину власника Таврії, тому що сам власник Олексій, він служить зараз, це була його... його рішення власне, він сам пішов. Ми з ним підтримуємо зв'язок, тримаємо його у курсі, як його автівочка в нас поживає, як ми її готуємо до виставки. Ось так родину запросимо, ну і всі, хто забажає, всі відвідувачі, будемо раді бачити музей. До речі, от як цей момент зустрічі з власником авто був, і як він охоче, неохоче віддавав її, які домовленості, можливо, були, як родина реагувала на те, що його авто стане експонатом вашого музею? Він був не проти, ви знаєте, він навіть нещодавно отримав водійське посвідчення, тобто він ще не так встиг насолодитись, я так розумію, і поїздками, кермуванням, так і автівкою, і, власне, і кермуванням. Так. І він у Дніпрі розповідав, що він навіть і мало їздив, бо у нас сильно активний трафік у місті. Тобто він, так би мовити, передав у гарні руки, ніхто не був проти, а навпаки. А навпаки, ця історія дійсно збережеться роками. Так. Пане Євгене, як ви думаєте, який відгук знайдуть відвідувачі для себе, як, можливо, любителі таких авто у цьому музеї під час відвідування виставки? Ну, напевно, те, що Таврія витримала, що вона міцна. Да, міцна, да. Навіть на заводі такі краш-тести не проводили. Ось так. Звики, як це сказати правильно? Щоб на неї зверху 5 тонн впало. 5 тонн. Поза нормативами тестування. На падіння лише тестують автобуси. Міжміські. Автомобілі на падіння, максимум перевертання – це в Америці, і то не дуже популярний тест є. А так, взагалі, раніше тільки автобуси тестувалися на падіння. Ілля, скільки цей автомобіль пробув у вашому музеї до оголошення виставки? Які взагалі були ідеї от щодо реалізації? Як правильно, що зробити і що подавали? На сьогоднішній день автомобіль десь вже близько 3 місяці знаходиться в ремонтній майстерні музею машини часу. Ідей було декілька, концепцій, як використати її, все узгоджувалося з власником. По-перше, були певні креслення інших моделей, подіумів, там, ну, всі технічні кресли зараз не можна розголошувати, бо це буде спойлери. Так. Під час викриття буде розкриті деякі нюанси і технічні можливості.
Плюс, ну, розглядалися, для мене от характерно, хто пам'ятає літо 2022 року, може, мешканці, автомобілісти почують, що людей, які втікали від зони бойових дій, по вулиці можна було почути по характерному звуку шипованої гуми. Влітку ми дуже чули, як ти ж до вухом їдеш, чуєш шиповану гуму, ти знаєш, що це переселенці, які тікали від війни. Це було, зрозуміти, характерна така причина нашого 22-го року. Ти знаєш, що там на донецьких, на луганських номерах люди втікали, і в них не було вільних навіть коштів перевзутися на літню різину. Все, що могли, от, на чому поїхали, на тому поїхали. І дуже часто навіть деякі трапляються такі моменти, що досі люди на шипованій гумі їздять. Це з таких характерних ознак. І ця дійсно виставка стане і баченням, і звуком, і відчуттям тої самої війни, яку переживає зараз кожен українець, якому відбивається вона так чи інакше на життю. Пані Марино, от що на цій виставці ще буде представлено? Можливо, планується розширення якось експонатами виставки? А це вже коли буде виставка «Історія перемоги», звичайно, ми доповнимо іншими експонатами. Сподіваємося, що це буде якнайшвидше. Хочу ще, знаєте, у нас Ольга Заремська, дизайнер, яка нам допомагає у створенні всіх виставок, вона сказала такі слова, я навіть записала, власне, які характеризують саме цю виставку і взагалі. Вона сказала так, це емоційна історія, яка розповідається через шматки зруйнованих будівель, шматки зламаних металевих конструкцій та шматки людських життів. Історія про характер і внутрішню суть, про силу, яка всередині. Власне, слова чіпляють. Впевнені, що ця виставка знайде відгук у серці кожного українця, який так чи інакше страждає від війни. Так. Дякую вам. Нагадуємо, сьогодні говорили про новий проєкт під назвою «Нерозчавлений» від Дніпровського науково-технічного музею машини часу. В гостях нашої студії були знавець українського мотобудівництва Ілля Мягков, СММ-менеджерка музею машини часу Марина Прудникова та історикознавець марки ЗАЗ Євген Байбус. Дякую, що завітали. Дякую, на все добре. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!